Повернутись у молодість у Дніпрі для слухачів університету третього віку влаштували фотосесію в ретро-стилі. Чоловіки і жінки вбрались в образи своєї юності. Шкіряні куртки, бандани, картаті сорочки, яскраві сукні та позували перед камерою. Все це зазнімкували і до Дня молоді, що відзначатиметься цьогоріч 12 серпня, створять колаж зі світлин. На фотосесію з присмаком ностальжі завітала і знімальна група відкритого. А трошечки локоть туди. Ні, да, о. Ця пара, як і інші, відчуває себе точно як у 80-х. Сповнені сил та енергії, запалом та бажанням прагнути до нового. На тілі татуювання, навкруги цікаві локації для фотосесії, а на обличчі усмішка, попри війну. Дуже ми переживаємо, звісно, за всіх, і за дітей наших, і за внуків. Ну, духом не падаємо. Таке у нас покоління вже. Дуже гарні емоції, тут така у нас локація. Я, чесно говоря, тут вперше на таких мероприятиях. Ну, дуже мені подобається тут, така хороша компанія. Є й мотозона, і романтична локація, і місцина у стилі ретро-дискотеки. Знімкують поважну молодь і як та грає в класики, та надуває переливчасті бульбашки. Галина Іванівна вбралась у форму черлідерки. Ділиться, завдяки фотосесії змогла зупинити час і хоч на мить повернутися в молодість. В нашому возрасті, в нашому положенні зараз дуже тяжело, депресивний у нас дуже цей сам. І оце дякувати університету, нас підтримують. От сьогодні, наприклад, зробили фотосесію, дякувати їм, ну, ретро. Якби згадка про нашу молодість, як ми були в 70-х, 80-х роках. І тепер оце нам як глоток воздуха, оце воно нам потрібно. Фотосесією організатори хотіли акцентувати – залишатись молодим та активним можна навіть з виходом на пенсію. Намагаємося урізноманітнувати і дозвілля, і хобі наших слухачів. Так, хочемо підняти трошечки дух, зменшити оцей рівень стресу, зменшити саме їхні якісь нервові перенавантаження. Тому гадаємо, що саме такі заходи яскраві, цікаві, вони піднімуть настрій не тільки нашим учасникам, а й містянам, котрі гуляють та побачаться. Світлини, зроблені на ретро-фотосесії, презентують на виставці «Просто небо до Дня молоді» 12 серпня. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».